сюди допуск мають лише ті, хто прийшов із чистими намірами. Вас вітають козацькі вартові. У нас пароль завжди один, а це з добром на січ прийшли. Тут навчають козацькому бою. А також народним пісням та рукодільному мистецтву. Я її сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. До 2006 року у селі Велика Радогош Ізяславського району існувала звичайна загальноосвітня школа, де діти навчалися премудростям, передбаченими програмою. Та у 2006 році тут почали розбудовувати січ. Створено воно було з метою об'єднання зусиль школи, сім'ї, громади для патріотичного виховання підростаючого покоління, виховання на козацьких традиціях, на українських народних звичаях та обрядах. Тому що дівчинка повинна підростати за нашою традицією як господиня, як берегиня, яка знає і має впитує в себе певний досвід, який надбано поколінням жіночим. Хлопчик, як господар, фізично загартований чоловік, повинен передавати це теж наступні покоління. Для того, щоб дітям було цікавіше, тому що для дітей важлива гра, ми побудували макет січі. Побудували коріні, побудували козацьку капличку, побудували вежу, місце для ватри у нас є. Це і ігровий майданчик, це і історичний майданчик, тому що детальніше діти собі уявляють, як жили козаки. Створену січ у селі розділяють на чоловіче та жіноче царство, де дотримуються усіх козацьких традицій. Учні цієї школи мають свій соціальний статус. Молодші хлопці – козачата, а старші – джури. Традиційно в день покрови у нас відбувається посвята в джури та козачати. Ось тут збирається громада села, не тільки нашого села, взагалі в школу ходять діти із трьох сіл, але і з навколишніх сіл. Ми співпрацюємо із сусідніми школами і відбувається посвята в козачата. Чата та джури. Хлопчики 1-5 класу виходять перед громадою, розказують, хто вони є, що вони знають про козацтво. Обов'язково вони показують, що вони змайстрували своїми татами, дідусями, тому що має чоловік вміти щось робити своїми руками. І тоді вже за рішенням козацької ради їх зараховують чи в корінь джур, чи в корінь козачат. Посвята в джури проводилася так, забирали шапку одну з такою, не з червоною, верхньою балабуною, а з синьою. І мені вручили цю шапку. Задавали питання і робили, я своїм однокласником робили на майданчику, ремонтували майданчика. Учениці школи також проходять по святу. Молодших дівчат називають лелями, а старших – данами. Для дівчаток таке свято є на Катерини. Катерина – заступниця дівочої долі. 7 грудня у нас в світлиці збираються дівчатка, мами, бабусі. Відбуваються традиційні посиденьки з вечорниці, з гаданням, з варінням каші, з закликанням долі. І так само дівчатка-першокласниці, дівчатка-п'ятикласниці приносять щось смачненьке з мамою, готують, щоб пригостити, тому що жінка повинна це вміти. І обов'язково щось роблять власними руками, чи то вишивка, чи то в'язання, чи то якась аплікація, теж показують, що вони щось вміють вже робити, співають колядки. Таким чином відбувається зарахування у долель і дан. Приходять бабусі, мами. Дівчата мають щось приготувати, і якщо товариство дозволить їм стати лелями або даними, вони стають. Ми готували кашу, і ще ми читали заповіді лель. Готували родовід по жіночій лінії, розповідали. Для козачат та джур створили курені, сторожову вежу та капличку. В козаків було житло. В куренях вони жили по 15-20 чоловік. Димаря в куренях не було. Вогнища палили на долівці куреня. Обкладали камінням. Каміння навкруг багаття нагрівалося і тримало тепло в оселі. Курінь ставили на зрубі, покривали очеретом. А в нас на січі є курінь козачат, курінь джур, спортивний курінь. А школу ми називаємо куреном для навчання. Для дівчат побудували світлицю, де вони вчаться не лише вишиванню та плетінню, а й кухарській справі.
Збираємо лікарські рослини, варимо, ну, їсти його готовим, у нас є гуртки. Смакота гурток, диворучки. І хлопчики в нас ще ходять, ну, як і дівчата на гурток бойових мистецтв. Мені подобаються всі гуртки, але найбільше мені подобається смакота і диворучки. За козацьке навчання тут відповідає учитель історії Микола Мельник. Чоловік каже, учні навчаються за системою народної педагогіки, котра затверджена урядом. Я навчаю дітей реконструкції козацького поєдинку. Туди входить сучасні інтерпретації: бойовий гопак, спас, рукопаш гопак, деякі елементи з характерницьких рухів. Входить туди і боротьба на охрест, боротьба на поясах. Ну і деякі ще різні різновиди, там, як і перетягування линви, тобто відновлюємо козацькі традиції. Тут ми їх навчаємо цьому, ну, безкоштовно, цей гурток оплачує відділ освіти, тобто йдемо за програмою, я свого часу її розробив, називається «Козацький гарт-радегаст», куди туди входить і підготовка по грі «Сокіл-джура», і вивчення українських традицій, козацьких традицій, і, зокрема, традиції козацького бою. На території школи діє щорічний наметовий табір. Вже сьомий рік у нас на території школи, на території Січі, у нас діє наметовий табір. Ізяславський районний туристсько-краєзнавчий оздоровчий наметовий табір «Січ», куди приїжджають зміна. У нас 3 зміни по 5 днів. Приїжджають діти з усього Ізяславського району. Вже у нас були діти не тільки з Ізяславського, Шепетівського району були. Ставимо намети, використовуємо базу Січі і проходить тут вишкіл за програмою гри «Сокіл-джура». Ми робимо і смугу перешкод, ми проводимо і теренову гру, все, що передбачено програмою цієї гри, план роботи табору будується за програмою цієї гри. І діти, які побули 5 днів в таборі, вони пройшли козацький вишкіл, ми обов'язково їм вручаємо посвідчення. Хоча вчаться учні за звичайною освітньою програмою, але певні відмінності є. В музеї проходять уроки, кожен вчитель має свою програму, де от є додаткові такі відомості якісь, використання того, що ми вже зробили, того, що в нас є. Навіть і заняття якісь із історії можна провести, отут макет Січі, можна провести заняття з історії. До слова, кілька років тому до Великорадогощанської школи приїжджали волонтери з Канади, польські журналісти і навіть представники ЗМІ з Китаю. Останніх цікавив досвід патріотичного виховання молоді.